Учасники турніру готуються до початку ігор. Назарій Федик на таких змаганнях вперше. Ми повинні пам'ятати, в першу чергу, це пам'ять, що колись був такий генерал, як Роман Шухевич. Ось, і треба і молодь потрібно залучати зараз до таких, таких розваг, таких турнірів, змагань. Це важливо. Це вже п'ятий рік поспіль, як я беру участь. Цього року це щось нове, бо всі п'ять минулих років не було тенісу. І я вирішив, що я теж можу попробувати себе в цьому спорті, адже я ніколи не грав в теніс, тому буду старатися грати, може, ще від когось виграю, може, не я один такий, що не вмію грати, але надія є. Співорганізатор турніру Тарас Мартинів розповідає, у змаганнях беруть участь представники 6 молодіжних громадських організацій та 3 студентських парламентів. Кубок Шухевича – це змагання, щоб покликані, щоб об'єднати молодь, щоб познайомити молодь громадських організацій Тернополя, студентських парламентів, студентських урядів, щоб вони знали себе не лише як в звичайному житті, а випробували себе вже у турнірах спортивних і також інтелектуальних, тому що у нас на змаганнях є і інтелектуальні турніри. Це досить інклюзивні змагання, тому що навіть такі люди беруть в нас участь. За словами Тараса Мартинєва, учасники змагань отримають пам'ятні подарунки, медалі, а 3 переможців нагородять спеціальними кубками. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному.